Пане Олеже, у нас з вами постійний зв'язок, постійні ефіри. Я хочу, наприклад, там з квітня порівняти до грудня, до якого життя ми докотилися. Що ми говоримо, вже констатуємо, що прилітала на аеродром стратегічний, там ядерна тріада, Рязань, Енгельс і все це інше. Говоримо, що прилетить там і за Урал. Запалає вся Росія. Цілком можливо. До речі, на мій погляд, Сполучені Штати, вони цього бояться, і Захід цього боїться. І іноді у мене складається враження, що вони не поспішають надавати нам зброю, щоб розгром російської армії відбувся суто на нашій території. А щоб ми не переходили кордон. Бачите, тільки сьогодні вже там стоїть питання таким чином, що якщо ви можете, то давайте, можете діставати там, де ви можете дістати. Хоча раніше постійно лунала, ну це не з офіційних джерел, але постійно лунала фраза, що не треба уражати цілі на території Росії, не треба дратувати Російську Федерацію. На мій погляд, вони бояться того, що Росія реально може запалати. Причому запалати може в сенсі громадянської війни і розпаду Російської Федерації. Там же ж кожен суб'єкт. Там дуже великі протиріччя між суб'єктами Російської Федерації. І на сьогоднішній день, я думаю, що є суб'єкти, які сплять і бачать, щоб Кремль трохи послабшав, і вони оголосили про свою незалежність або про вихід з Російської Федерації взагалі.